Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. «Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить». Почувши ці притчі, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його та боялися людей, бо ті мали його за пророка. Часом тверде слово нашого Спасителя справді викликало у його у сучасників свого роду несмак або боязнь, що неначе хоче він відібрати від них владу. Це ми бачимо в Євангелії від Матея, дуже добре представлено в поставі первосвящеників, книжників, фарисеїв. Боялися, що відбере у них владу. А вони в цьому служінні назовні, здається, дуже правильне, дуже ортодоксійне служити Богові. Але однак, шукаючи власної користі, боялися, що це слово, що постава Ісуса Христа неначе є тією, яка зазіхає на те, що є їхнє. Натомість ніколи не бачимо у слові Ісуса принаймні жодного натяку, щоб намагався відібрати або вигнати священників зі святині, відібрати їхню владу, відібрати владу фарисеїв, які, окрім побожного духовного життя, намагалися знайти цю золоту середину у спілкуванні із владою. Також не намагався відібрати влади у книжників, ті, котрі вивчали Писання, тлумачили Святе Писання. Ісус натомість показує, як Словом Божим можемо жити на щодень, як це Слово може і стає дороговказом або вірою, яка стає упованням, надією на Бога. Тому ми починали в понеділок із читання про смоковницю, яка має приносити плоди. Кожен із віруючих також є той, хто приносить плоди. Той, хто має приносити плід добрих діл, тому що віра завжди є творчою. Ісус показує вже через ці притчі, які ми чули, також, що служити Богові означає не шукати особистої користі, але означає довіряти Богові і дозволити Йому провадити нас у щоденному житті. Тому, коли каже сьогодні, що Царство Боже буде відібране від вибраного народу, тобто буде відібране від тих, хто є офіційними представниками, а буде даний іншим, ті, котрі є далекі, ті, котрі є грішники, ті, котрі були блудницями, ті, котрі були далеко від Царства Божого, породжує у тих, хто слухає, у фарисеїв, книжників, первосвящеників, образу. І ця образа, тому що народжена зі страху втратити користі, які мають із їхнього життя, і ця образа породжує гнів, а також ненависть, яка не бачить в Ісусі Спасителя, того, хто приніс милосердя Боже, того, хто шукає втрачену людину, але бачать в нього конкурента. Тому єдиний спосіб для фарисеїв та книжників, первосвящеників у відношенні до Ісуса є знищити Його, що вони й шукають. Господи Ісусе, очисти Твоєю присутністю нашу віру, нашу любов і нашу надію на Тебе. Навчи нас, ідучи за Тобою, довіряти Отцеві і, уповаючи на Нього, виконувати в щоденному житті Його святу волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.